Всім привіт! Вітаю на каналі Kino The Truck. Ми продовжуємо нашу рубрику «Від бомжа до мільйонера». І в нас є така пропозиція. Чому ми стараємося брати спецзамовлення? Тому що тут дає дуже багато XP. А XP нам потрібно, щоб підняти рівень. Навіть не стільки гроші, скільки XP. А від рівня залежить решта всі плюшки, які воно відкриває. Хоча в нас трошки є грошей, гроші теж потрібні. Але це не настільки. Найголовніше це є то XP. Тим більше кошти можна перемістився камерою і все, і ти заробив. А XP воно рахує по реальному, як ти бігаєш кілометражу. Тому тут вже обманути без спецтехніки не вийде. Але от цікава лопасть. Я бачу, як її возять в інтернеті, але попробуємо перевести самі це цікаве замовлення. Програмуємо у ціль, цей росток. Щоб зекономити, ми можемо просто переміститися. Переміститися або платно, або безплатно. То нам, в принципі, тут недалеко їхати. Виїхали і заїхали. Так що їдемо. Так, розвертаємося. Ми тут яхту тільки що вигрузили. От вона стоїть. Але я відео зняв, але не викидав, щоб вас не завалювати. Оце буде цікавіше відео зараз. Тому ми знімемо його. Нас вже випускають, не тримають. Добре. Подивимося гарний ролик. Автоматичне вимкнене, добре. Повертаємо направо. Пропускаємо, нікого нема. Так, щось нас занесло трошки на калюжах. Нічого страшного не було, поліція почекала. Машину ми не зіпсули, то саме головне, дивимося. Діагностика. Все по нулях, так що все добре є. Так що мокра погода, вважайте. Вважайте, бо може занести. Вуйк, вважайте. Я думав, не заносить, а воно, оказується, заносить. Може так занести. Звідси я так зразу дивлюся, чи ми виїдемо. Таку лопату вести, то, звісно, треба постаратися. Нічого, постараємося. Може більшу ціну виб'ємо. Так, перевезення. Є дві лопати. Беремо любу і за роботу. Так, тут бачу, ще чекає пару вентиляторів, вон там валяються різні лопасті. Якісь грубші, тонші, тут цілий склад їх є. Тому нам дали доручення щось таке завести. Давайте ми сфоткаємося. Нам треба сфоткатись.
Може, з того боку. Добре, поїхали. Дивимося на маршрут. Маршрут все по трасі, все прекрасно, все добре. 273 кілометри. Ми відкриємо нове місто Берлін, ми там не були. Там можна буде прокататись, відкрити 2 фото, 1 відео і 1 знак питання. Але це вже все потім. 2 знака питання, бо мусимо зробити замовлення. Ну що ж, поїхали. Нам відповідно нас заправили. У вас став повний бак і збили тахограф. Так що все добре є. Рушаємо. І погоду нам підправили, бо був такий дощ, що то ужас. Так, що ті машинки? Їдуть, не їдуть? Їх аж 2. Так, одна десь змилася направо. Вона поїде ззаді нас, а та їде спереду. Ні, та десь взагалі стала. Ззаді нас хтось їде чи не їде? Їде якась. Повертаємо направо. Всі розбіглися тут, дивимося, бо вона дуже довга та лопасть. Тому треба такі робити вивороти. Серйозні. І по дзеркалах дивимося, щоб ми пройшли. Ніби проходимо. Добре. Все, пігнали. Тут наліво. Теж трошки виворіт беремо більший, бо тут треба бути уважним. Ніби проходимо. Так, там трошки знак є. Але ні, в дзеркалі бачу, що все проходимо. Все, нічого нема складного. Якщо ми везли той екскаватор чи білаз, то він був такий в ширину, не всюди прийдеш. Тою яхтою теж я там через таможню не міг пройти, а тут ми все проходимо. Так. Єдине, що треба чуть-чуть налаштувати, я переналаштовував тут по тормозах. Інтенсивність тормозіння, десь є рычажок, гальмування. От його треба поставити на 100%. Отак. Щось воно тупенько тормозило. А так, вроді все добре. Їдемо направо в поворот. Збиваємо на швидкість 40. «30» і беремо більший радіус на заворот. Чуть-чуть приторможуємо. І ось так, раз. І сюди. Все, добре. Помістилися. І тут треба ще вирулити гарно. Оскільки поворот направо, тоді ми клеїмося ближче до лівого краю, щоб права сторона пройшла. Вроді все добре, все проходимо. Так, вона вузонька досить нормально. Що ж, розганяємося. 90 ні, но 80 нормально. Все, нас тепер довга дорога чекає. Спокійна дорога по шосе, собі нормально їдемо.
Головне сильно не виляти рулем, бо може занести. Все, поставили адаптивний круїз-контроль. І машина їде, а ми за нею тримаємо дистанцію самі. Комп'ютер сам тримає. Якщо вона почне гальмувати, то ми мали би теж почати гальмувати. — 80 ми залетимо скоренько. Відео не буде довгим. І XP-шку воно дає зато саме найбільшу. Ми найскорше прокачаємо рівень. Трошки мушу вліво відступати, бо воно виступає трошки вправо. Буде дуже близько до бордюра. Все, тут пряма дорога, бачите по карті. Прямусенька. 80 поставили і пішов. Легенько собі сидиш, ноги закинув, рулем підмахуєш. Так що для швидшого розвитку потрібно мати спец DLC, оце спецвантаж. Колись по акції взяв за пару копійок його. Якщо його не мати, ну то так, потрібно буде довше розвиватися, звичайно ж. Але в тому економіка ігри. Поки ти розвиваєшся, в тебе є ціль, ти розвиваєшся. А якщо нема цілі, ти вже починаєш вже нічого не робиш і не їздиш і закидаєш. І тут відкриваємо нову дорогу. Спокійно собі їдеться взагалі. По тих містах з тими світофорами, ну, спецзаказ тут дуже крута опція. Для розвитку, для, ну, всього дає багато. І навики цікаві розвиваєш. І світофори тобі треба, на червоний їдеш, то що десь колись треба вирулити краще, але то нічого. Бачите, само тримає дистанцію, хоча стоїть 80, він приторможує. Адаптивний круїз-контроль на 40 метрів я поставив. Але треба бути на поготові самому затормозити, якщо треба. Все, само тормозить. Вже на 70 притормозило. 68. Тримає дистанцію. Ну не сказка, сказка. Що там, хтось спереду перед ним їде, чи що не так тормозить? Нікого нема. Таки розганяйся.
Тут всі приторможують. Поліція з мігалками думає, що за діла. А ми собі пігнали. Але ця машина орієнтується по нас, з якою швидкістю їдемо, з такою і вона. Тому нам треба так. Включаємо звичайний. Розганяємося до 80. І вона їде відповідно скорше. І включаємо адаптивний круїз-контроль. Все, він розганяється. Приторможує, ми приторможуємо. Все, він розганяється, ми розганяємось. Супер. Ну, 80-очка ми там залетимо скоренько. Зараз теж все по прямій. Він направо, ми направо. Там все пряма, так що тут траса. По трасі, а потім з'їхали на локацію і все. Ну. Він підторможує, а ми ні, за ним. Все. Всі розбіглися. Все, ще трошки нам. По трасі собі спокійно, без всяких тих пригод. Так, там зараз буде поворот праворуч. Кабріолети роз'їжджають тут по Берліну. Отак, праворуч, праворуч. А, то хтось щось заробив, мені прилетіло, напевно, так. Що воно не тормозить? Тормозить. Ти так тормозиш. Десять можна. Тримаємося лівого краю. Угу. І гарно вивертаємо. Тоді гарно вивертаємо. 50-очка. Все, наша акція вже там.
червоне. Нас нічого не цікавить. Скидаємо на 30, поворот. І тут просто гарно вивернути треба. Тут знаків ніяких нема, нічого не мішається. От чи тут проїдемо? Тут що в нас є якийсь? Трошки такий поворотик. Беремо праворуч. Їдемо сюди і тут ліворуч. Що ми? Зачепили щось? Кусок стовба зачепили. Тоді просто беремо максимально вправо. І тоді вліво. І тоді все добре. Так, щоб не за прицепом щось не задерти, найвужча частина пише. Треба чуть-чуть брати не в сам край. Якраз це найвужча частина, ми беремо такого. Вантаж не пошкоджений, машина не пошкоджена. Беремо лівий край і сюди. А тепер сюди. І отут я вже не знаю, як ми вивернемо. Ну, будемо пробувати. Але що придумали. І тут знов, щоб не зачепити. От як тут проїхати? Ні, проїжджаємо, в принципі. В принципі, мали би проїхати. Дерево нам мішається. Тому беремо максимально вправо. І тако. Вправо. І тут знову максимально вправо. І тоді вроді проїжджаємо. Так, проїжджаємо. Оказується, можна, якщо за кермом професіонал. Хто таку дорогу придумав, я не знаю. Трошки мусимо тими полями проїхати. Теж вузьковата територія, але ми вивернемо якось по траві трошки, то нічого. Вивертаємо. Вивертаємо. Добре. І все. Оказується, можна. Все, тут же телебачення з тарілками, зі всім. Чекають на розвантаження. Окей. Так, то розвантаження не тут. То завантаження. Нам треба направо заїхати, отуда. Треба знову вивернути. А ми вивернемо. Як нам туди вивернути? Ну так сюди перед піском їхати. Угу. Так, сюди і їдемо. Максимально. А тоді максимально сюди.
І тут максимально сюди. І тоді, ага, щоб не зачепити, треба направо максимально. Отак. Так. Майже. Все, тепер треба трохи назад. Колеса самі вивертаються, добре. Трохи вперед. Чик, трохи знову назад. Так, давайте. Складна задача. Завантажимо. 13:30, 28. Оце завантажимо. Щоб запаркуватися нормально тепер. І ще раз, попитка номер 2. Так. Отак ми заїхали, так? Тут треба давати ще правіше. Не, тут не вивернемо. А, то колесо зараз буде само вивертати. В принципі, так. Якщо ми робимо поворот. Воно само вивертає. Ось так вивертаємо, вивертається. Добре, що воно само вивертається. Треба зараз трошки буде вивернути назад. І тепер тако. Все, буквочка Т. Ось такі результати. XP дали 700. Ну, нормально. І майже сюди рівень вже дійшов. Все, ще один замовлення. І все буде окей. Ну що ж, ще маленьке замовлення і новий рівень. Буквально на 400 XP. Ну, не таке вже маленьке. Але ось так. Такі у нас гроші. Щось прийшло, щось пішло. От статистика, плюси, мінуси. Але працюємо. Ну що ж, лайк, підписочка, коментарчика. І ми продовжуємо далі нашу цікаву рубрику. Всім пока-пока.